Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю, я принимаю эстафету от моих коллег, и в эфире телеканала АТР мы продолжаем информационный вечер. В следующие 3 часа мы будем говорить о том, о чем молчать нельзя. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали. Коломойський назвав міністра економіки дебілом. Той відповів олігархові. В Європарламенті стурбовані оточенням Зеленського. Мовляв, очільник Офісу президента небезпечний. Суперособливий статус Донбасу із екстраправами. Віце-прем'єр розповів про плани Росії. Рада представить гостей нашей студии. Семен Кабакаев, волонтер та координатор проекта «Стоп террор», а также Андрей Бегеринский, юрист, политичный эксперт. Витаю. Добрый вечер. Доброго вечера. Бизнесмен Игорь Коломойский назвал министра экономики Тимофея Милованова, внимание, дебилом. За что, спросите вы? А за то, что тот вступился за жертву шутки квартала 95 Валерию Гонтареву. Слушаем прямую речь комментария Коломойского. Министр экономики Тимофей Милованов написал, что вот этот номер, он может как-то негативно повлиять на инвестиционный климат в Украине. Как вы думаете? Я считаю, что... Я думаю, после такого заявления министр экономики должен немедленно написать заявление об отставке. Почему? Нет, потому что это говорит его об его уровне, какой он министр экономики. Но кроме как слова «дебил», другого слова не найдешь. Ну вот министр экономики Милованов прокомментировал слова Коломойского. Давайте послушаем, как. Я цього не скриваю, що я дебіл. Так, я прошу, я жартую. Так що тут головне не те, а результати головне, да? І я думаю, що, моє бачення, скандал вичерпаний, тому що висловилися всі. І квартал. Тут важливо, що ми бачимо дискусію всередині суспільства. Форма цієї дискусії комусь подобається, комусь не подобається, але це нормально, я думаю. У кожного є своя позиція, ви бачите, що позиції дуже різні. Це і є, насправді, вільне суспільство. Для начала, да, что это было? И самое интересное, что за реакция Милованова, который фактически подтверждает, что он дебил, правда, шутя. Дебіл. Я не можу по-іншому сказати. Що обрали, то і маємо. Люди добрі, на що ми сподівалися? Ми сподівалися, що прийде високоінтелектуальна, велика еліта, яка буде правильно розмовляти, буде освіченою, буде просувати культуру, стратегію. Та ні. От, будь ласка, всі ж цього хотіли, всі ж хотіли по-свойському. По-свойському це як? Це ж на лавочці, сімки, піва, дебіли, там всі свої, все добре, все хорошо. Я не розумію, а чого всі дивуються? Так, будь ласка, цих дебілів сьогодні 11 штук будуть перевіряти на поліграфії. Ніхто не знав цього. Я розповідаю. Володимир Зеленський виявив ще 11 і сказав, всіх перевірити, не так проголосували. Тобто, ви розумієте, окрім того, що Коломойський починає впливати на фракцію, так як він втрачає там вплив, тому що інші фінансово-промислові групи теж на себе перетягують ковдру, і він розуміє, що стілець починає хитатися, а там же ще в Ізраїлі чекають, а там же ще США ФБР чекає, і лондонський суд якимось дивним чином програвся, так, а він же дуже розраховував на нього. І тут починається, і треба якось привертати увагу, треба це якось розхитувати, розкачувати, давати привід, чтобы мы сидели, дебилев обговаривали. Если говорить серьезно, да, шутки шутками, но серьезно, если говорить, дебилизм как заболевание было выделено французским психиатром еще в 1890 году. Это слабая форма умственной отсталости, обусловленная поражением мозга. Вам не кажется, что олигарх Коломойский называет дебилом Милованова, обижает людей, которые больны дебильностью? Я не готовий брати на себе відповідальність і саме в такому ключі розглядати це питання. Більше того, я справедливості заряду, щоб не переходити просто в той хай, в якому ми живемо останні 2 дні. Тут мова не стільки йде про позицію Милованова, який вступився за Гонтаревим, будинок якої згорів. Тут питання, якщо вже намагатися якось раціонально говорити про причинно-наслідкові зв'язки, де номер кварталу 95 і де інвестиційна привабливість. І якщо
Я думаю, що саме в такому ключі пан Коломойський висловлювався з приводу розумових здібностей пана Милованова, тому що навряд чи іноземний інвестор буде дивитись квартал 95 і думати про те, що якщо він заведе інвестиції в Україну, він може випадково стати жертвою якогось такого розіграшу. Тут причинно-наслідкові зв'язки не працюють. Це до питання офіційної позиції, яку займає пан Милованов. Більше того, не зовсім згоден з тим, що ми, власне, обирали. Ми Коломойського не обирали. Він не має делегованого мандату, це раз. А пан Милованов – це надбання ще, по-моєму, з 2015 року в нашій економіці, починаючи з посади члена наглядової ради Національного банку України. А найгірше в цій всій ситуації, найгірше, як на мене, це те, що за сьогоднішнім брифінгом пана Милованова, який тривав 40 хвилин, всі запам'ятали лише одну історію, яка стосується того, що він визнав, що насправді теза пана Коломойського начебто має місце. Упускають моменти, дійсно, які стосуються його відомства. Тут буквально я для себе виділив, якщо ми поспішаємо. Да, очень мало времени. Я для себе... Я хотів ремарку вставити. Ну, тоді, якщо ви не дозволяєте можливості, я завершу. Что касается вот этой темы, потому что вот у нас странно как-то в стране получается, Милованова называют дебилом, а вот Андрея Богдана небезопасным. По крайней мере, мистер Богдан опасен. В Европарламенте предупреждают президента Зеленского о его окружении. Давайте послушаем, что говорят европарламентарии. Я сумніваюся в цілому в оточенні президента Зеленського, в якій мірі президент Зеленський правильно поінформований. Особливу проблему я бачу в панові Богдані, бо він дуже небезпечний. Часто ми чуємо, що він професіонал, і тому він потрібен президенту Зеленському, але він професіонал без морального компаса. І професіонал старого режиму, як може президент Зеленський побудувати нову країну з професіоналами старого режиму? Містер Богдан небезпечний. Ну вот как вам такое заявление европарламентария, да? Действительно ли это может быть тревожным звоночком, потому что об Андрее Богдане высказываются уже не в первый раз, и Курт Волкер, если я не ошибаюсь, тоже настоятельно рекомендовал его не назначать на эту должность. Ну, безумовно, західні партнери дивляться так чи інакше і на призначення в Україні, тому що це в першу чергу впливає і на довіру, а довіра – це допомога. Допомога як фінансова, так і військова. Безумовно, це було протягом всіх цих років. Ми могли це спостерігати, призначення впливали на відносини між державами. І, безумовно, ми бачимо протягом цих півроку, в турбулентності, в якій ми знаходимося, коли західні наші партнери, і в тому рахунку заява депутатки Європарламенту, всі висловлюються негативно про пана Богдана, тому що вони знають, хто такий пан Коломойський. А вони також всі розуміють, що пан Богдан – це ставлений пана Коломойського. Я буду казати відверто, щоб ми не ховались там і не казали, ой, він адвокатом був, він непричетний. Друзі, мені здається, вже треба казати так, як є. Якщо люди на Заході це розуміють, я не бачу сенсу нам це приховувати. Безумовно, люди розуміють, що, як ми до ефіру тут казали, що це концентрація влади в одних руках. Так? Безумовно, це буде і подальше впливати на розвиток нашої держави. В якому сенсі? В тому, що нам вже нова влада пообіцяла, що буде багато нових реформ. А я вам розповім, що всі ж реформи повинні чимось фінансуватись. І як нова влада заявляла, що на всі реформи гроші нам на Заході дадуть, в Європі. Так от мені цікаво, як Європа буде давати гроші на реформу, якщо у неї немає довіри. І коли депутати Європарламенту відверто про це говорять, що друзі мої, будь ласка. А как Украина должна реагировать на вот эти сообщения европарламентариев? З формальної точки зору Україна може ніяк на це не реагувати в силу такої штуки, яка називається суверенітет. Ну, який це сигнал для нас? Ні, для нас, знову ж таки, розуміння того, що в Європі спостерігають... Ну, дивіться, треба дивитися, яку партію представляє ця депутатка. Вона представляє партію Зелених. Да? Яка позиція партії Зелених під час виборів в Німеччині? Наскільки ця депутатка має своїх союзників? В яку групу вона входить в Європарламенті? І далі зрозуміти, наскільки об'єктивна є її думка. Да? Це якщо ми говоримо про глибинний аналіз. Ну, але це не аналіз наш з вами в студії, це питання до дипломатів. Це от одна сторона. Інша сторона – це питання того, які посили вона надсилає. Вона говорить, реформи, гроші. Ви здійснюєте відкат в реформах. Друге, вона згадує Богдана. Богдан у нас апріорі, як сказав колега, асоціюється з Коломойським. Отже, коли ми говоримо про яка є залежність реформ в Україні від європейських грошей, згадуємо відразу енергетику. Це от одне із ключових питань, яке стоїть станом на сьогодні на порядку денному, відкриття повних ринків.
Відкриття паливних ринків, яких уже нова команда своїми рішеннями до певної міри ставить під загрозу. Це та поправка Геруса, про яку чимало говорять, і говорять якраз з прив'язкою до Коломойського Богдана. І пан Мілованов, до речі, про якого мені не дали договорити, але я тут уже його доповню, він говорить про те, що він вважає, що у нас дисбаланс імпорту і експорту буде долатись за рахунок якогось певного оподаткування, при тому, що він хоче скасувати всі загороджувальні заходи. Але тут питання, що електроенергія – це не була імпортна позиція раніше у нас, а тепер у нас є імпортна. А як наслідок, якщо ми йдемо цим шляхом, то у нас зростає і фінансовий дисбаланс. Він це упускає. Пан Міклаш, який працює вже в декількох урядах, теж каже, що це нормально. А Європа каже, ні, хлопці, це не зовсім нормально. Отже, потрібно до певної міри, принаймні, якщо у вас є комунікація, якщо ви приймаєте якісь рішення на користь, ну скажімо так, не на користь тому, що стосується євроінтеграції. Не робіть це настільки очевидно, не робіть це настільки в лоб і не зражайтесь на таку протидію з боку Європи, яка є. Тому що ця представниця зелених, вона про це висловилась в інтерв'ю, далі вона стане з трибуни Європарламенту, розповість про це, додасть до цього судову реформу, додасть до цього питання, які стосуються боротьби з корупцією, і в цілому європейці подивляться на нас і, можливо, скажуть про те, що, ви знаєте, черговий транш 500 мільйонів, який ви очікуєте, напевно, ми його трошки перенесемо, якось відтермінуємо. А пан Мілованов приїде і скаже, ми повернулися з Сполучених Штатів, де розказували, що нам вдалося, я підкреслюю, це цитата з його Фейсбука, нам вдалося переконати МВФ, Світовий банк, Європейський банк реконструкції і розвитку, що ми все-таки професійна команда. Тобто, ну, це от основний результат візиту виходить. От вони переконали. І в той самий час приїжджає, тут його дебілом називають. І у нас виникає якась трошки така сюр-картина. Ну вот, хотелось бы еще поговорить про другие кадровые решения нашей власти, а именно о советнике СНБО. Новоназначенный советник секретаря СНБО, актер Сергей Сивоха, рассказал, чем будет заниматься на должности. Давайте послушаем. Відразу хочу уточнити, що я буду відповідати тільки за гуманітарну політику, за роботу з людьми і сенсами, і працювати буду з великою і цілеспрямованою командою. Усі вони, як і я, вихідці з Донбасу, і у нас величезне бажання закінчити цю війну, в тому числі у головах. Я пропоную не поспішати з висновками, хайпом і хейтом. Скоро ви все побачите, і тоді ми зможемо конструктивно дискутувати. Ну вот как вам такое назначение Сергея Сивохи? Будет ли он полезным? Ви знаєте, він же є дві новини. Ну, без какой-либо предвзятости. Да, безумовно. Я ж завжди об'єктивний. Я вижу. Давайте, є дві новини. Погана і дуже погана. Погана новина те, що всі ці люди, які призначаються, я не знаю, до речі, пан Сивоха, він офіційно радником, тобто він, ну, як... Да, він показав удостоверення. Ні, він може бути там на громадських чи в штаті, невідомо, чи буде отримувати наші податки. Ну, якщо буде отримувати, то це погана новина, тому що мені такі фахівці не подобаються. А дуже погана новина – це в тому, що призначення будь-яких людей, в тому рахунку пана Сивохи, десь, ну, я для себе рахував, десь 30-35% ця команда Зеленського, вони не є професіоналами в тих справах, куди їх призначають. Наприклад, той самий пан Баканов, так, якого поставили в СБУ, який, ну, він, в принципі, можливо, тільки кіно знімав, де були актори передягнені в СБУ, так, і я дуже сумніваюся, що він взагалі виявляє, що таке секретка, що таке ДЗНД, як працює ДКІП і так далі, і так далі. Возвращаясь к Сивохі. Так, це все одне і те саме. Тобто, як Сивоха може розумітись на геополітичних процесах, коли він все життя пропрацював блазнем, вибачте. Ну от як він може розбиратись в цьому? У мене є гарний приклад Міністерства тимчасово окупованих територій, Вадим Черниш. У нього радники, які були в Боснії і Герцеговіні, перебували довгий час, послами працювали. Вони знають, як відбувалася ситуація в інших країнах. У них є цей досвід. Вони багато по конференціях їздили і так далі, і так далі. Я розумію, що ці люди можуть передати той досвід з інших країн. Да, вы сказали про Черныша. Я хочу вот, да, в продолжение этой темы дать синхрон. Интервью заместителя министра по временно оккупированным территориям Георгия Туки, который прокомментировал назначение Сивохи на должность советника секретаря СНБО. Давайте послушаем, что он сказал в эфире нашего телеканала.
На жаль, жодного оптимізму у мене з цього приводу немає. Чим може радити Сивоха секретарю Радбезу? Ну, лише тільки 3 знаки запитання. Ну а вот советник министра по делам ветеранов и временно оккупированным территориям Руслан Калинин в эфире АТР сказал, надо дать Сивоха шанс. Давайте его послушаем. Тому я хочу сказати, що треба дати людині попрацювати. Ми, звісно, як міністерство будемо співпрацювати, і ми вже домовилися зустрітися у Києві, більш детально проговорити наш план дій, по яким питанням ми можемо співпрацювати. Також завтра буде засідання комітету, і на засіданні ми теж будемо мати час для того, щоб обговорити нашу діяльність. Андрій, можна вам... з вашого дозволу, я завершу. Краду 1 хвилину. Я просто не завершив думку щодо того, про фаховість і якість цих людей. І от ваш синхрон, який ви включали, там де Калінін казав, давайте дамо шанс. Сівоха так само в Фейсбуці ви показали, написав, дайте мені час, я вам все покажу, розкажу. Люди добрі, ви коли йдете працювати на державну службу, ви повинні туди вже приходити з планом дій. Будь-яка влада, навіть Януковича, вибачте, приходила з планом дій і казала, ми зробимо 1, 2, 3, 4, 5. А тут якесь виправдання йде, розумієте, самих себе. Ой, ну ви вибачте, тут трохи пройде часу, ну тут ще трохи часу, дайте мені шанс. Ну ви що, в школі, ви студент університету, який завели в сесію. Що значить дайте шанс, я вам пізніше принесу. Ну тобто я не розумію, як може бути позиція державного чиновника або радника, або людини, яка відповідальна за процеси там реінтеграції Донбасу, або як там Єрмак є в адміністрації президента відповідальний за перемовини там з Росією, полоненими займався. Дайте шанс, дайте час і так далі. Друзі, у вас немає цього, ви повинні тут і зараз це робити, і ми повинні знати, що ви робите. І ви, як журналісти, повинні знати, тому що ви є комунікатором, суспільство повинно знати. А ніхто нічого не знає, не журналісти, не політики, не опозиція, не громадські діячі, нічого не знають. Дайте шанс. Пройде 2 роки, все провалиться в тартарари, вони скажуть, як в анекдоте, не получилось. Андрей, вы также критично относитесь к назначению Сивохи или все-таки считаете, что надо дать ему шанс? Мені подобається, що ми перейшли в дискусії до обговорення питань, я підкреслюю, радників. Призначень радників. Я сподіваюся, що ця дискусія буде продовжена, в тому числі в питаннях радників усіх народних депутатів. Іноді їх кількість досягає 30. Ну, кого беруть народні депутати? Це ж люди теж, які повинні щось радити, да? А іноді бувають випадковості. Та більше того, в питаннях Міністерства тимчасово окупованих територій, там на посаді заступника міністра випадково людина виявилась професіонал, але зараз, здається, йому трошки змінили кваліфікацію, він скоро стане клієнтом Вищого антикорупційного суду. Ну, це до питання професійності і якості, і теми для обговорення. Перше, функціонал Сивоха. Поняття немає. Друге питання. Хто відповідає за стратегію, за діяльність РНБО? Секретар і президент. Офіційна позиція секретаря, я не знаю, чи намагались журналісти з ним зв'язатися, для того, щоб зрозуміти, яку сферу пану Сивоху він довірив. Це не те, що пан Сивоха захотів сам і буде займатися геополітикою чи питанням економічної протидії, проведення там протекціоністським заходам Китайської Народної Республіки в Україні. Ну, напевно ж ні. Напевно, не для цього його брали. Напевно, якийсь функціонал для нього був визначений. Наскільки я перегадую, секретар РНБО – це виходить з Луганська, пан Сивохо теж, здається, з того ж регіону. Значить, до певної міри у них є довірливі відносини, і людина, якій довірено керувати РНБО, має право визначати того, кого хоче бачити серед своїх радників. І це не предмет нашого з вами обговорення. Так само, як і не предмет нашого з вами обговорення питання радників президента. Допустимо. Тому що, це людина, яка отримала мандат, якщо ми говоримо про президента, він вважає, що цій людині місце в його команді. Отже, це так. Якщо секретар обрав для себе пана Сивоха, він відповідає за результат своєї структури, а не пан Сивоха. Буде це фіаско, значить він понесе відповідальність за це фіаско. Буде це успіх, навряд чи кожен з представників ЗМІ, чи тих, хто засуджує, чи сміється, чи з наклепом, чи якимось іншим чином відноситься до цього призначення, визнає свою помилку. Поживем, увидим, да, и на результаты тоже, конечно же, обсудим. Давайте перейдем к международным новостям в том числе, потому что встреча лидеров стран Нормандской четверки не готовится. Почему, рассказал пресс-секретарь Путина Дмитрий Песков. Давайте послушаем его.
Зараз ніяких конкретно визначених термінів немає і бути не може, тому що, як ви знаєте, позицію президента Російської Федерації Володимира Путіна спочатку повинна бути підготовка, потім саміт. На даний момент підготовка вестися не може, тому що постійно змінюється запитна позиція однієї зі сторін. А подготовка – это что? Какую подготовку ждет Российская Федерация? От кого? Російська Федерація чекає наступних кроків від Володимира Зеленського як президента держави, які він пообіцяв. Ми не знаємо, що він пообіцяв. Я вже давно вимагаю викласти перемовини Зеленського і Путіна, як виклали в Сполучених Штатах Трампа і Володимира Зеленського. Ми не знаємо, що... Правда, Зеленський сказав, що стенограмму публікувати не буде. Ну, яка різниця? Ну, в Сполучених Штатах опублікували. Ну, хай не публікуємо. З Путіном імеється розговор. Я все-таки буду далі продовжувати вимагати. І розумієте, ми не розуміємо, що пообіцяв Володимир Зеленський Путіну. І на брифінгу ми бачимо одне, а по факту виходить інше. Виходить так, що Володимир Зеленський виходить на брифінгу і каже, що зради нема, а сам тримає дулю в кармані і погоджує формулу Штайнмаєра. Тобто це неправда, це обман всього населення України. У мене питання, що буде далі? Ну, тобто, які наступні кроки повинні бути? Безумовно, Росія буде ставити, Володимир Зеленський в своєму прес-марафоні дуже гарно сказав, що його на розтяжку поставили. Так я відкрию йому очі, можливо, Янукович теж не був 100% за Росію. Його теж Росія ставила і за газ, і за все, і за нафту на розтяжку. І чи він думає, що він дуже легко зможе домовитись з Путіним? Це велика помилка. Ніхто легко не може домовитись з Путіним. З Путіним може домовлятись той, хто по силі рівний. І так само в Сполучених Штатах або там в Європі десь президенти змінюються, а Путін, як Ленін, знаєте, вічно молодой, сидить в креслі. І це є великою проблемою, тому що українське суспільство не знає, що робити, міжнародні партнери не знають, чого очікувати від Зеленського. І це все ті протести, які були в Україні, вони можуть продовжитись ще в гіршій формі, якщо суспільство в Україні не зрозуміє, до чого буде йти Володимир Зеленський з Росією. Сергея Гармаша, главного редактора «Остров». Сергей, здравствуйте, слышите ли вы нас? Да, добрый вечер. Витаемо. Сергей, ну что вы думаете по поводу вероятной встречи 4 лидеров в нормандском формате? Может ли состояться эта встреча, учитывая, что в Российской Федерации говорят, что подготовки к ней никакой нет? Чем дальше, тем меньше шансов, что она состоится. Причем только Россия сейчас уже меньше заинтересована в ней, поскольку Путин уже не может ожидать каких-то серьезных уступок от Зеленского, учитывая реакцию нашего общества, вот на то, что хотел Зеленский в принципе сделать. Я думал, что у него сейчас самого уже такой отрезвляющий период, то есть он понимает, что не получится реализовать Минские соглашения на условиях Москвы. Просто украинское общество это не даст. Ну и нужно учитывать тот факт, что и Украина в принципе теряет дальше заинтересованность тоже в этой встрече, такую острую. Потому что, скорее всего, мы планировали провести эту встречу и поставить условия вот до принятия закона об особом статусе, нового закона, я имею в виду, до заключения новых газовых контрактов с Россией, когда мы еще могли диктовать ее условия. А сегодня ситуация изменилась, сегодня уже там турецкий поток очередной какой-то там, я уже не помню, как он называется, может ожить, да, сначала был приостановлен турецким президентом, сейчас в связи с событиями в Сирии, скорее всего, Россия с Турцией достигнут соглашения о его возобновлении его строительства. Сейчас уже Зеленский не может рассчитывать на то, что он сможет делать все, что захочет. Поэтому я думаю, что обе стороны сейчас немножко утратили энтузиазм по отношению к этой встрече. Ну и чем дальше, тем меньше шансов на то, что она состоится. Спасибо большое. Сергей Гармаш, главный редактор издания «Остров», был с нами на прямой связи по телефону. Ну а вот вице-премьер Дмитрий Кулеба в эфире нашего телеканала, в эфире АТР, рассказал, какие намерения у Кремля относительно статуса Донбасса. Давайте послушаем его прямую речь. Для России сейчас очень важно либо строить, как ты сказал,
от оккупированной территории Донецкой и Луганской области в неком действительно особом, суперособом статусе с какими-то экстра правами в Украину, но там ключевое право, которое они хотят, конечно, исторически они это заявляли, да, право, вот так условное право вето. Ну вот как вы думаете, стоит ли идти Украине на условия, которые выдвигаются со стороны Российской Федерации для встречи в нормандском формате, в том числе, да, и то, что говорит Кулеба, с суперавтономией на Донбассе, то, что якобы хочет Российская Федерация сделать. Вот как вы думаете, стоит ли нам идти на эти условия, чтобы пройти на переговоры с Путиным? Ні, нам не варто йти на такі перемовини раз, не йти на такі умови два. І більше того, ці умови, вони якраз під час зустрічі в нормандському форматі, вони будуть обговорюватися. Тому про те, щоб робити якісь превентивні кроки, які стосуються внесення змін в законодавство, заради того, щоб з кимось про щось зустрітися, не зрозуміло про що домовитись, на це команда Зеленського не піде, це 100% певний, це чітко читалося під час, в тому числі, зустрічі президента. Мова йшла про те, що ви хотіли формулу Штайнмайєра? Умовно. От так умовно, як ви хотіли, ми її підписали. Ви хочете, і є умови про розведення, ми намагаємося досягти розведення. В одному населеному пункті, в одному місці досягли, в двох інших, я перепрошую, останніх декілька днів звіти йдуть про те, звіти штабу, да, операції Об'єднаних сил, про те, що здійснюється обстріл. А отже, немає дати, від якої відраховувати тих самих 7 днів. І тоді питання вже не до тези Путіна, який розповідає, там, чи його прес-секретар, про те, що змінюється переговорна позиція сторони. А в чому вона змінюється? Ми не вийшли на статику в тому, що відбулося розведення в 3 населених пунктах, і далі ми йдемо на перемовини. І всі питання, які стосуються статусу, ми обговорюємо в нормандському форматі. По-моєму, президент абсолютно чітко дав зрозуміти, що про автономію мова не йде, про продовження, пролонгацію дії закону, який отримала в спадок Верховна Рада 9-го скликання від Верховної Ради 8-го скликання, теж мова не йде. Отже, буде новий законопроєкт. І вже в цьому новому законопроєкті ті умови, якщо відбудеться, будуть відображені ті умови, які будуть в тому числі погоджені і досягнуті під час зустрічі А до каких пор встреча в нормандском формате, вот эти переговорные процессы будут в этой стагнации? Ну, вони вже в стагнації у нас 3-й рік. А отже, тут питання буде виключно в тій частині, до якої Україна виконує всі передумови для зустрічі. Ця зустріч не відбувається, і тоді ми спокійно, чистою совістю говоримо про те, що перепрошуємо. Але ви ж вельмишановна міжнародна спільнота, яка всеціло і повністю бачить Європу в межах, в тому числі до Владивостока, повинні зрозуміти, що не в нас проблема з відсутністю прогресу в мінських домовленостях. А проблема якраз в тій країні, з якої ви хочете зняти санкції. Ми не можемо реалізувати Мінськ. Ми не можемо досягти домовленості на рівні керівників 4 держав. А як наслідок, ми знімаємо з себе зобов'язання, які стосуються Мінську. Це не з нашої вини відбувається. І це не буде для вас підставою для зняття санкцій. Абсолютно не так. Ми міняємо трошки повістку дня, розумієте? От одна справа на неї дивитися з однієї точки зору, що ми прогинаємося під вимоги Москви, а можна подивитися з іншої точки зору, коли принаймні прес-секретар, да, пана Кучми минулого тижня виписує умови, яких українська сторона бачить в питаннях, які передують проведенню виборів, в тому числі ліквідацію ЛДНР. ЛДНР, да. І скільки днів ми чекали офіційної реакції Кремля? По-моєму, 2. Вони не розуміли, що можна перехопити ініціативу. Вони не зрозуміли, що означає підписати формулу Штайнмайєра, і начебто от уже прогін пішов. Ось уже протести в Україні пішли. Зараз цей Зеленський відчує всю тягость, і ми знову покладемо вину за те, що немає миру в Україні, з точки зору Російської Федерації, саме на офіційний Київ. А тут пішли умови про те, що ні, ми це підписали, ми згодні на вибори, але ось наші умови. У нас немає Мінського ЛДНР. Немає. Ну, значить, їх потрібно ліквідувати. А хто повинен за це відповідати? Ну, ви ж маєте з ними комунікацію, ви відповідаєте. Тобто, повістку, взагалі, вектор питання і вектор погляду на питання, його можна змінювати. І мені так здається, якщо насправді позиція Офісу Президента буде послідовною, то вони цей вектор погляду на питання змінять і не дадуть можливості, говорити про те, що з Росії треба знімати санкції, бо Україна не виконує Мінськ. А ми взагалі перевернемо ситуацію, скажемо про те, що, перепрошуємо, але Мінськ, він не дієвий і не з нашої вини. Тому, якщо ви міжнародна спільнота, ви так переймаєтесь правами України, то будьте добрі, вживайте додаткових заходів тиску, які будуть дієві на країну-агресора.
і не просто повторяйте мантру про те, що це країна-агресор, а дійсно робіть щось. Ну вот. Але дожмуть чи не дожмуть, ну, час покаже. Ну вот что касается международного сообщества, вот сегодня появилась такая новость, что президент Турецкой республики Реджеп Тайип Эрдоган прибыл в Сочи и встретился с президентом России Владимиром Путиным. Говорить будут о Сирии. Давайте послушаем. В першу чергу висловлюю вдячність за запрошення. Ця зустріч дозволить нам більш детально обговорити дані проблеми. Звісно, наші двосторонні перемовини і стосунки допоможуть нам знайти можливість для їх вирішення. Операція «Джерело миру» безперечно забезпечить нові реалії у цьому регіоні. Я вважаю, що ця зустріч надасть нам дуже серйозні можливості. Ситуация в регионе очень острая, мы это все видим, понимаем это. И думаю, наша встреча сегодняшняя, наши консультации очень востребованы. Хочу выразить надежду на то, что тот уровень российско-турецких отношений, который достигнут за последнее время, он сыграет свою роль в урегулировании всех вопросов сложных, которые в регионе сложились на сегодняшний день. Перед вылетом в Сочи Реджеп Тайип Эрдоган дал пресс-конференцию в аэропорту Анкары и еще раз сказал, что он едет к своему другу Владимиру Путину в Российскую Федерацию. Вот знаете, у меня как-то диссонирует, потому что Турция постоянно декларирует свою поддержку Украине и то, что никогда не признает оккупацию полуострова, а с другой стороны мы видим теплые отношения с Владимиром Путиным, торгово-экономические отношения. Нельзя просто назвать это бизнесом, потому что реально мы видим теплые, дружеские, военные, в том числе, отношения. Почему так происходит? Ну, а почему будують Nord Stream 2? От таке саме питання. Тому що кожна країна печеться про свої власні інтереси на першому місці, а на десь третьому, четвертому це вже зобов'язання, які вона дає, або обіцяє, або допомагає. Ну, тобто, своя ж рубашка ближе к тілу, знаєте, як говорять. І безумовно, що суттєву складову складають російські туристи в економіку, надходжень грошей. Безумовно, військова співпраця, яка йде між Турцією і Російською Федерацією, вже навіть викликає питання санкцій в Сполучених Штатах і навіть відкликання навіть своїх літаків, які вони давали Турції. Це все питання доволі контроверсійні, але, знаєте, це можна дуже довго обговорювати. Тут важливо, що робити. І робити це треба владі, яка б не була влада. Це стосується не тільки Турції, а будь-якої країни, яку опрацьовує Російська Федерація, Володимир Путін. Їх теж не так багато. Це радіус, який поруч з Росією, так? До яких легше за все дотягтись. Турція так просто потрапила, тому що дійсно там Сирія поруч, в Сирії Росія і так далі. Рецепт дуже простий для будь-якої влади. Внімання, я Володимиру Зеленському даю безкоштовну пораду. Треба працювати з кожною країною. Навіть якщо це проблеми з Польщею, треба працювати з Угорщиною, з Румунією, з Білорусі. Треба працювати і перетягати на свій бік. Чому Путін там домінує в цих країнах? Чому він займає ці позиції? Не тільки тому, що там ядерний чемоданчик. Згідно російської нової доктрини, яку вони використовують протягом цих вже 10 років і яку вони використали на нас, тільки 20% складової є військова, якщо вони проводять якусь стратегічну кампанію або тактичну, чи військову, чи гуманітарну. Я хочу перебедить, я хочу просто сказать, что в поле окне мы сейчас видим пресс-конференцию Реджепа Тайипа Эрдогана и Владимира Путина, которая все еще не может никак состояться, потому что журналисты вот собрались в зале и ждут, когда они выйдут к журналистам и все-таки ответят на вопросы журналистов. Уже как 2 часа разговаривают тет-на-тет Владимир Путин с Реджепом Тайипом Эрдоганом. Андрей, вот буквально у нас минута до завершения нашего эфира. Вот я бы хотела услышать в том числе и вашу оценку встречи Владимира Путина с Реджепом Тайипом Эрдоганом, потому что вот вы говорили про западных партнеров, они, как нам известно, торгуют, да, с Россией, но хотя бы санкции вводят, а Турция нет. Ну і ні. Це така сувора реальність, до якої українцям треба просто звикнути. А це що, сьогодення? Ні, це існувало вже декілька років до цього. І це абсолютно та ситуація,
від якої українцям в своїй голові треба відмовитися. Яка називається ідеальний світ, в якому цінності беруть верх над прагматичним інтересом. В чому взаємовідносини Туреччини і Російської Федерації, вони вибудовувалися, до речі, не так давно, за останніх декілька років. Атомна електростанція. Раз. Турецький потік, обидві нитки. І зараз уже, до речі, Болгарія, якщо не помиляюсь, будує свою частину газопроводу, який постачатиме за рахунок турецького потоку газ, який проходитиме через Туреччину в країни Адріатики, країни, в тому числі Угорщини, в тому числі Словаччини. Тобто ті країни, які раніше газ на західному кордоні України отримала. Тепер Болгарія спокійно теж уже дружить з Туреччиною. Бачите, і буде купляти, транзитувати і усвідомлювати те, що ця країна, агресор, постачає газ в Туреччину, і вони в Туреччині купляють. Давайте далі. Військова співпраця. Про що хоче Ердоган домовитися? Ердоган хоче домовитись про збирання С-400 на території Туреччини. І якщо питання про Сирію, то 30-мильна зона вдоль південного кордону Туреччины, на якому вони планують розселити 4 миллиона беженцев. Спасибо. У нас просто, к сожалению, завершается эфирное время. Андрей Вегеринский, юрист, политический эксперт, волонтер и координатор проекта «Стоп террор». Семен Кабакаев были гостями нашей студии. Благодарю. Смотрите буквально через 5 минут новости «Заман», а после нашей студии будет Ильми Умеров, заместитель председателя Меджлиса Коршки. Зустріч Ердогана і Путіна. Про що говоритимуть президенти на зустрічі в Сочі?